Циклони, посухи та повені. У світі майже щотижня виникають природні катастрофи, пов'язані зі зміною клімату. Про це заявили в ООН. Збитки вже сягнули понад 500 мільярдів доларів. Об'єднані нації закликають правильно готуватися до наступу негоди. Зокрема, людству необхідно змінювати стандарти побутову житла, залізничних мереж, заводів, систем постачання води, електроенергії, аби вони стали менш вразливими до екстремальних погодних умов.